захворіли на COVID-19? Фактори ризику – вік, супутні захворювання, паління. Маєте фактори ризику – терміново пройдіть тестування. Не маєте факторів ризику, але відчуваєте погіршення – пройдіть тестування. Комплексний аналіз факторів ризику тяжкого перебігу COVID-19 розширений або скорочений. Не ризикуйте здоров'ям та життям. Дізнайтеся вчасно ризики тяжкого перебігу COVID-19. Результати в межах норми. Залишайтесь на самоізоляції та виконуйте мої рекомендації. Але все може піти і за іншим сценарієм. Результати вказують на важкий перебіг. Я направляю вас в стаціонар. Ви встигли вчасно, і все буде добре. Я вчасно звернувся до лікаря та одужав завдяки комплексному аналізу факторів ризику тяжкого перебігу COVID-19. Піклуємося про ваше здоров'я.